Сьогодні, друзі, ми покажемо вам, як від нашої саморобної повербанки, яка видає вже четвертий день близько 5 вольт, можна підзарядити літій-іонний акумулятор. За проявлену стійкість доведеться присвоїти їй звання «банка незламності» і відзначити почесною наклейкою із зображенням першої української марки військового часу. Увага! Не повторювати вдома. Необережне поводження з літієвими акумуляторами може стати причиною пожежі. А діло було так. Згадавши, що в нас давно не використовувався один із акумуляторів, вирішили його включити в цей експеримент. Він виявився повністю розряженим, і подумавши, що наша батарея видає ті самі 5 вольт, що в заряднику, ми під'єднали цей акумулятор паралельно. Напруга тут же просіла в половину, але через доволі короткий час діод почав світитися помітно яскравіше, видно навіть по освітленню темної кімнати. На ранок бачимо, що напруга піднялася. Коли від'єднали банку, акумулятор вже самостійно показував 3 вольти. На банці в цей час було 4 вольти. Перевіривши покази, виявили, що одна батарейка не видає 1 вольт, як раніше. Довелося її розбирати. А це вже вона після ремонту. Ще раз перевіряємо, чи все працює після підключення. Акумулятор лишаємо поки що підключеним. Подивимось, зарядиться він коли-небудь до кінця чи ні. А на сьогодні все. До зустрічі!